Ці кадри не з кінофільму, і в автомобілі був не каскадир. Це реальне відео підпалу. А всередині машини – мати Аліни Левченко. Аліна Левченко – голова громадських організацій «Українські люди» і Всеукраїнське об'єднання «Захист прав матерів». Виконавчий директор агрохолдингу «Система», радник міністра інфраструктури України у 2014-2019 роках. Але насамперед це мати, яка вже 2 роки не бачить свою доньку і хоріло саме її авто. Аліна Левченко, мама Ружицька Емілія, за яку... Прощіть її, пожалуйста. 27 жовтня 2017 року жінки вкрали те, чим вона дихала, жила і тішилася кожну мить – її дочку Емілі. Усього за декілька тижнів до 2-го дня народження дівчинки її забрав у матері власний батько. Суди за дитину тривають і досі. У мене сьогодні було засідання по дочці на 3 години. Я приїхала без 10:03, пішла на засідання. Рівно в 3:15 я вийшла, тому що суддя Луніченко йшов в самоотвод. І вибігає моя мама от тут, от я її зустрічаю возле гаража і говорить, що горить машина. Раз жидкость в окно, а потом оно все вспыхнуло. Я успела открыть дверь, здесь стоял какой-то старичок, кинула ему собаку и сумку с документами, и босиком выбежала. Матір Аліни врятувало те, що вона не розгубилася і вчасно відчинила двері автомобіля. Я считаю, что это было покушение или на меня, или на мою маму, потому что они видели, как я подъезжала сюда. Я видела, кто это был. И я знаю, что это от моего бывшего мужа, который не явился на заседание суда. Зі слів Аліни, її колишній чоловік, Ружицький Володимир, має тісні зв'язки з кримінальним світом і постійно хизується тим, що в нього в Одесі куплені всі поліцейські, судді та прокурори. Всі в нього їдять із руки, і він може спланувати підпал її авто. Їдила лиця їх на скамейки і бачила, вони сюди, правда, підійшли вже, коли підбіжали к машині, вони одягли капюшони. Вот и вот это вот сделали, и вот туда вот убежали. Но то, что они знали, что в машине сидит человек, возможно, они думали, что, возможно, не меня они хотели. Возможно, Алину, я не знаю, они не видели, как она выскочила, выбежала. Но они знали, что в машинах открыты двери, там сидят люди. Аліні неодноразово погрожували, що якщо вона продовжуватиме боротися за своє право бачитися з донькою, то їй та її родичам буде непереливки. Після погроз зловмисники переходили до дій. Моїй мамі поджигали квартиру. Регулярні покушення на мене відбуваються. Мені обстріляли дім, мені вскривали автомобілі, мене намагалися викрасти. Тобто регулярно щось відбувається. Хоча життя Аліни в небезпеці, жінка не припиняє судитися за свою доньку. Її мати вважає, що такі жахливі дії Володимира Ружицького спровокувало рішення Верховного суду. Рішенням Верховного суду відклонені всі рішення першої інстанції апеляції міста Одеси по встановленню місця жительства з ним. І пущено на второе дорозслідування. І, видимо, він розуміє, що він проіграє суди. И его целью, ну я не знаю, я предполагала все, запугать Алину, ну чтобы вот так вот... Останніми роками в Україні викрадення дітей їхніми ж батьками стає справжньою тенденцією. Однак офіційної статистики немає, адже зазвичай такий крок не вважається кримінальним злочином. Влітку цього року ми зустрічалися з Аліною та її адвокатом біля Київського районного суду. Її правозахисник тоді пояснив, що ми маємо справу з непростою людиною. У 2015 році от моя клієнтка і її бувший муж поженились. І через 3 місяці після свадьби щасливий муж приїхав в Одесу і подав заявлення в суд следующего содержания, о том, что он не знает, где его жена, о том, что у них не сложились отношения и нужно их развести.
Колишній чоловік Аліни зумів переконати Київський районний суд Одеси анулювати їхній шлюб надзвичайним рішенням без відома дружини, що тоді була на 6-му місяці вагітності. Очевидно, чоловік не повідомив суддю про такі обставини. Раніше він змусив Аліну підписати виняткові права на власність, якою вони володіли разом. Он говорил оформить на него доверенность на трехкомнатную квартиру в центре Киева, которую они купили, и родители помогали. Вот. И он по доверенности оформил ее на своих родителей. Ну, вот так, маленькая зарисовка о том, с кем мы имеем дело. Аліна за 2 роки була на десятках засідань суду, оббила пороги сотні кабінетів, звернулася до багатьох депутатів Верховної Ради, але й досі не бачила своєї доньки. На даний момент уже через матеріали діла пройшло 3 адреси, по яким якоби він живе вместе з ребенком. Перший адрес он там ніколи не був, другий адрес теж он там ніколи не був, третій адрес взагалі не существующий. Тем не менее, по этим адресам наша Одесская служба по делам детей умудряется производить какие-то акты, писать в этих актах, что там есть игрушки, что там все условия для ребенка. Ми вирішили запитати службу у справах дітей, як вона оцінює умови в будинках, яких навіть не існує. Дамаскіна підписала ответ о том, что ребенок был найден по адресу Кастанди, 7/28, квартира 2. Но проблема в том, что такого дома не существует. Аліні запропонували написати заяву. Поки ми чекаємо відповіді. Я не поняла. Ви говорите, вони спускаються. Потім вона від'їхала. Ну, вони розбирались, хто займався цим питанням, хто писав ответ, зв'язувались. Ну, как бы... Вы понимаете, что у нас много вопросов в службе, 4 территориальных отдела в каждой администрации. Те, що відбувається зараз, можна назвати торгівлею людьми. За хабар судді і працівникові органу опіки батько просто купує дитину. Нехай і свою рідну, а потім віддає її на догляд няням або бабусям. Натомість колишній чоловік Аліни радіє, він переміг, нехай і ціною психічного здоров'я своєї дочки. Моя дитина невідомо, де знаходиться останні 2 роки, і ні служба, ані поліція Одеської області та міста Одеси не повідомляють мені місце знаходження моєї дитини. Мій колишній чоловік, він на зв'язок не з'являється. Я вже безліч разів подавала дитину в розшук в Києві, в Одесі. На сьогоднішній день відкрито 6 кримінальних проваджень. А тепер ще й розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». На пошуки зловмисників був орієнтований особовий склад поліції. Зовсім скоро один з підозрюваних, 23-річний одесит, був затриманий патрульними в іншому районі міста. Зараз чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці встановлюють мотиви підпалу ним автомобіля. За даним фактом, розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України». Досудове слідство та заходи по встановленню притягнення до відповідальності іншого фігуранта події тривають. Викрадання дітей у нашій країні – це серйозна проблема. Найгірше, що прецеденти стають тенденцією саме через відсутність законодавчих норм і тотальну корумпованість влади на всіх рівнях. У нас питання до представників цієї влади. Де захист матерів? Чому постійно порушуються права дітей? І коли ви вже зрозумієте, що беручи хабар, ви можете вбити не тільки матір, а й позбавити щасливого життя дитину.